У меня не самые лучшие кисточки, вот есть беличи, но вы знаете, вот поняла, что вот синтетически они как-то вот разукрашивают даже лучше. Арина Ральченко займається тістопластикою вже рік. Її роботи незвичайні, адже передають натуральну величину різних квітів. Подібного у Запоріжжі не робить ніхто. Майстриня каже, ліпити із солоного тіста – її дитяча мрія, але зважилась на це лише у дорослому віці. Надихнули роботи інших майстрів. Найчастіше Арина ліпить квіти. Кожен цвіток, ну для мене це, знаєте, як... как ребенок. То есть, когда вот ты его создаешь, лепишь, да, как выражаешь его, да, и отдаешь миру. Ну, каждый по-своему, потому что ну, с каждым я прошла какой-то этап, да, научилась чему-то какому-то новому. Ідеї для робіт Арина знаходить в інтернеті та у журналах. На виготовлення однієї квітки витрачає декілька днів. Спочатку майстриня готує солоне тісто. Кожну деталь квітки ліпить окремо, потім поєднує їх. Чекає, поки робота застигне, потім розфарбовує. Головне, каже майстриня, правильно приготувати тісто. В його основі – вода, сіль та борошно. Експериментальним путем я подобрала таку от пропорцію, яка дозволяє робити ліпістки, ну, как натуральный. Каждый цветок, я уже со временем поняла, надо как-то преподнести, украсить. Я под каждый цветок делаю отдельные рамки. Окрім картин із тіста, Арина ще вміє плести мандали. Це обереги, які використовують під час медитації. Для цього майстриня вивчила стародавні техніки плетіння. Каже, для неї творчість – це терапія від поганого настрою та буденних клопотів.